Всім доброго дня! Сьогодні я в гостях у Сергія Грищенка. Це власник компанії Magma Energy, виробника продуктів для систем опалення. І сьогодні поговоримо про його компанію, про його продукти і всі інші цікаві моменти. Доброго дня, Сергій! Дякую, що знайшов час для спілкування. Так як вже казав, ми поговоримо сьогодні про твою компанію. І на початку хотілося б дізнатися про історію створення, як тобі прийшла ідея створення компанії, чим вона займається і які основні продукти випускає. Мені просто було цікаво, коли на нашому пострадянському ринку почали з'являтися бренди, західні бренди, і вони мали ім'я своїх власників. Одна із перших компаній, яку я почув, з якою ми почали працювати, це був Юнкерс, Х'юго Юнкерс. І мені стало цікаво, а чи можливо взагалі у нас таке зробити? Чи можливо так, щоб створити таку компанію, яка би пережила своїх засновників? І, мабуть, не було там такої ідеї заробити, да? Ну, бо заробляти і так виходило, а от щось створити таке, що буде там в віках, ну це було цікаво. І, мабуть, це мною рухало і зараз рухає. Розумію. А чому ти вибрав направлення саме геліосистеми на тому, на чому спеціалізувалася твоя компанія? Крим. Крим, багато сонця, багато потреби в гарячій воді. Це комерційні такі установи, які потребували гарячу воду. Не дуже багато де було можливості там в плані підведення якихось енергосистем, газ, електроенергія. А геліосистеми вирішували це питання, і ми дуже активно впроваджували такі сонячні установки. Тому і була ідея і після 2014 року переїзду в Київ цей напрям активно рухати і зайняти свою нішу. Ну, отак. Розумію. Які продукти на даний момент твоя компанія випускає під брендом Magma Energy? В нас є декілька розробок, і все почалось з того, що ми хотіли зробити продукт, який потребував би мінімум людського фактору, мінімум інструментів. І його можливо було швидко запропонувати клієнту, грубо кажучи, в один клік. І в нас є модулі для приготування гарячої води від сонячної енергії з можливостями розширення нагріву опалення, нагріву басейну. І зараз дуже активно наша фреш-станція для нагріву води в проточному режимі, більш гігієнічний метод нагріву води. Активно рухаємо. І багато ідей, як спрощувати монтаж. Багато ідей, ми хочемо їх впроваджувати, більше і більше займатися розробками. Відразу декілька запитань по цій тематиці. Тобто я розумію, що ваш продукт він є актуальним і корисним відразу для двох категорій ваших клієнтів. Тобто це кінцевий користувач, який умовно юзає весь будинок, де стоять ваші системи, і монтажник, який це все монтує. Вірно я розумію, що для кожної з них ваші продукти приносять спрощення життя, спрощення користування, спрощення процесу монтажу. Так, основна ідея, де можуть застосовуватись проточні станції нагріву води, це не тільки приватне будівництво, це можуть бути багатоквартирні будинки, це може бути комерційні заклади різного призначення, соціальні. Ну і навіть зараз є така тенденція і військові об'єкти, скажімо там, де необхідна гаряча вода, це може бути перебування, де військові перебувають, там необхідна гаряча вода, ми можемо пропонувати рішення з нашим обладнанням. А то, що стосується, так, звісно, ми хочемо
спростити підхід до монтажу, і це зможе підтягнути більше людей, більше молодих людей, які зможуть працювати в цьому ринку і заробляти. Наші рішення мінімум потребують інструментів, мінімум потребують довгострокових таких навиків, можна сказати, навичок. І, звісно, щоб це поліпшувало і можна було заробляти, можна було рухатися в цьому інженерному ринку дуже активно. Тим більше зараз ринок буде потребувати якісних і швидких рішень в плані відбудови, в плані будівництва нашої країни. Чи пропонуєте ви своїм клієнтам послуги технічного підбору, технічної консультації до вашого обладнання? Це основне, це головне і це опора нашої компанії. Технічна підтримка на кожному кроці від підбору обладнання, допомога з розробкою принципових схем, допомога з розробкою проєктних рішень, проєктування, підтримка при пусконалагоджувальних роботах і підтримка при сервісі. Ми не просто там хочемо щось продавати, ми хочемо, щоб від наших рішень був зиск, була користь. На даний момент, я так розумію, вашій компанії вже багато-багато років і саме в Києві вже давно працюєте. Розкажіть якісь декілька об'єктів, таких значимих для вашої компанії, де монтована і працює вже ваша продукція. Ну так швидко, що можу згадати, один із комерційних об'єктів – це головне відділення банку Crédit Agricole. Там застосована схема приготування гарячої води від геліосистеми і працює фреш-станція. Ну, клієнти задоволені. Декілька, ну я вже не буду казати про побутові, ну про приватні об'єкти, да, ну це там значуща така доля, де застосовані наші вироби. Два дитячі садочки в Києві ще також використовують геліосистеми. Дуже добре. Наступне питання. Ваші продукти являються не зовсім типовими для українського виробництва. Багато людей сприймають продукт Made in Ukraine, це щось таке просте, яке вміє конкурувати тільки ціною, має не зовсім гарний вигляд, не має якоїсь там технологічної частки. Ваш продукт, навпаки, він в собі включає більш інтелектуальні розробки, так би мовити, мізки, да, туди включає. Таке питання. Наскільки потенціал українського виробництва в сторону інтелектуальних розробок є? От зараз, який ви бачите потенціал? Ну, по першу чергу, дуже приємно, що ти так відмітив наш продукт. Ну, часто буває таке, і це приємно, бо ми дуже сильно стараємось, щоб це був якісний і не тільки там мав технічне рішення, так, і свій функціонал, ще був і дизайн. Ну, і ми чуємо, що це не може бути, що це в Україні зробили. Потенціал просто лютий, ну, реально. Ми бачимо дуже багато, в Україні дуже багато мізків. Да, неправильно я сказав? Ну, це ми залишимо все рівно. Це буде як в кінці нарізка, типу, гарних вираз. Мозгов дуже много, дуже багато мозгов. В нас просто, дійсно немає такого, як сказати, реалізації. Да? Дуже небагато прикладів, коли це реалізується в якісь вже реальні речі, в якийсь реальний бізнес. Гарні бізнес-ідеї, дуже гарно, але ще не досить прикладів. Покоління
студентів повинна бачити успіхи в бізнесі, створення бізнесу, створення систем, створення нових продуктів, розробка нових продуктів. Саме українських продуктів. Українських продуктів. І тим більше тут в Україні. Ми знаємо багато українських винахідників, які реалізували себе десь там на Заході, так, і це вже там сторіччями. Але хочеться не втрачати, хочеться, щоб технології були тут, щоб ми могли по максимуму застосовувати сучасні технології. Цього зараз не вистачає. Я так розумію, не вистачає інвестицій, не вистачає підтримки, але в плані інтелектуального, в плані конкуренції такої, в плані боротьби такої, як в нас є внутрішня в ринках, там успіх тільки такий должен бути. Добре. Які найбільші складності для вас, як для розвитку компанії, виникають за останній час? Не знаю, мені складно так оцінити якусь там державну підтримку, бо її ніколи не було. Я не знаю, що таке, коли вона є і як це. Складнощі, в першу чергу, вірити. Щоб ми, українці, вірили в себе. Ми вірили в те, що ми, і зараз такий підйом є, і ми віримо в себе, віримо в Збройні Сили, віримо в наших, весь народ віримо. І треба працювати, треба більше працювати, і ми подолаємо, тим більше зараз війна створила таке велике горе, але і вона створила такі великі можливості для України, для українців, і ми обов'язково цим скористуємося. І обов'язково Made in Ukraine, ці продукти будуть такі топ рішень, топ дизайн, топ системність. Я теж вірю і хочеться вірити те, що зараз відбувається з Україною, це якби погано з одного боку, з іншого боку, це той момент і той поштовх, який дозволить Україні змінитися, як захиститися від зовнішніх ворогів і так поміняти себе всередині, для того, щоб наблизитися до тих цінностей і ідеалів, які є всередині кожного українця, і це дозволить згуртувати повністю суспільство і збудувати нашу нову країну. І в зв'язку з цим питання про майбутнє. Так як ми поговорили частково про твої уже продукти, які ти маєш, які має твоя компанія. Але я знаю, що ти не зупиняєшся на цьому і розробляєш нові продукти. Які твої плани на майбутнє? Які нові продукти буде випускати в найближчому майбутньому компанія Magma Energy? Розкажи про це. Все в мене починається з чогось глобального, а потім не там маленькі кроки, ми там глобальна ціль. Я не знаю, ціль, не ціль. Ми якось обсуждали, а чи можливо таке. Людство вже не зупиняється на планеті Земля, так? Вже не зупиняється. І це буде, мабуть, відбуватися дуже швидко. І така ідея, чи може компанія Magma Energy створювати такі системи життєзабезпечення, які там будуть на нових планетах? Гарна ідея. Давайте спробуємо. Я не знаю, чи при моєму житті, чи не при моєму житті таке буде, але я думаю, це гарна ідея і гарна ціль. Я бачив, коли таку ідею я озвучував, там люди вставали і виходили, там якось було інтерв'ю. Мабуть, смішно, але все, що я вигадував, було спочатку, мабуть, смішно, а потім ми просто йшли і реалізовували те, що задумали. І так, до того ми готуємо дуже потрібний продукт. Готуємо презентацію в квітні місяці. В квітні місяці ми презентуємо новий продукт, який необхідний для нашої країни, його зараз потребує ринок. Якщо коротко, це продукт,
У інженера завжди, і тим більше в цей час виникає задача і виникає така дилема, який теплогенератор застосувати. Це тепловий насос, газовий котел, а може це вже і водневий котел, а може це твердопаливний котел, а може це електроенергія, а може це фотовольтаїка або геліосистема. А якщо я виберу цей продукт, якщо я виберу цей теплогенератор, в подальшому зможу я дооснастити систему. Наш модуль буде дозволяти в будь-який час, на будь-якому етапі будівництва або життя, застосувати будь-який теплогенератор. І ця система може автономно працювати, цей модуль може автономно працювати. Я дуже багато зараз розкажу. Дуже багато розкажу, тому є такий задум, є таке рішення, є такий продукт. Ми обов'язково в квітні місяці зробимо презентацію. Я сподіваюся, будемо і відзнімемо ще не одне відео. Добре, ми просто ще презентуємо один потужний інструмент, про те, що ми і казали, для молодих спеціалістів, які зможуть швидко входити в ринок, швидко формувати свої пропозиції і швидко, якісно заробляти і в першу чергу давати якісні рішення своїм клієнтам. Ну, розказав? Чудово. Ну, звучить, по-перше, свіжо, актуально і амбіційно. Ну, це дуже добре. Ти спитав, чого не вистачає, да, і які є проблеми, з чим стикаємось. Також не вистачає досвіду в плані заохочення інвестицій, в плані підтримки. Не просто там хтось приніс гроші, да, це бізнес інвестує в бізнес і допомагає таким геніальним компаніям робити крутий бізнес довгостроковий і бути в партнерстві. Є така компанія Robert Bosch, і вона є в Україні своїм підрозділом, філіалом. І взагалі у Robert Bosch є гарні кейси, ну це їх бізнес, да, коли вони купують якісь заводи, коли вони інвестують, але це не відбувається в Україні. Так от, компанія Robert Bosch Україна, я задумав, що на протязі 2 років, це було ще в 2019-му, що Robert Bosch Україна інвестує в Magma Energy 10 мільйонів євро. В цілому, мені подобається твій підхід до бізнесу, як розвивається твоя компанія, тому я бажаю твоїй компанії тільки розвитку в цьому році, в найближчих роках, тому те, що ти сказав, що хоч твоя ціль на рахунок не обмежуватися цією планетою, а іншими, звучить якби фантастично і трохи там, можна сказати, там крейзі, да? Але це амбіція, це візія, до якої потрібно йти, і я бажаю, щоб твоя компанія все-таки колись дійшла до того рівня. Добре, ну все. Дякую, Жень, дякую. Було цікаво.